Локдаун, що припав на пам'ятну дату 30-річчя садочку Теремок, змусив відтермінувати святкові заходи більш ніж на тиждень. Та все ж 29 січня, радісне свято дня народження, відчули і діти, і колектив центру. На кожну окрему групу малят чекали веселі ігри з клоунами, солодкі призи, пісні і танці. Звичайно ж, хотілося б зібратися у дружньому колі всім юним колективом. Та знову ж таки, карантинні обмеження внесли свої корективи. Але малеча тих корективів не помітила. І залюбки розділила радісну мить третього ювілею із рідним садочком. Виховання дітей – справа не з легких, та у садочку Теремок цим займаються щоденно протягом 30 років, успішно впроваджуючи основні ідеї, методики виховання Софії Русової, чиїм ім'ям і названо дошкільний навчальний заклад. 30 років – не одне покоління вихованців, найпершим з яких вже понад 20 років, і більшість з них залюбки приводять до стін Теремка тепер вже своїх невгамовних малят. Вихованням дітей опікується високопрофесійний трудовий колектив на чолі з Наталією Федорченко, в якої в цей день і свій особистий ювілей. 20 років вона відчайдушно присвятила садочку, завжди усміхнена, лагідна, чесна та справедлива. По-материнськи ставиться вона до кожного, хто живе в їх затишному Теремку. Привітати колектив зі святом завітала адміністрація міста, освітянська спільнота та батьківський колектив, а розпочали офіційну частину з танцю у виконанні вихователів садочку, які запальними драйвовими рухами занурили гостей у веселу атмосферу їх дошкільного закладу. До уваги присутніх відбувся показ фотопрезентації, де зі світлин різних років усміхалися колишні і нинішні працівники, а також вихованці, кількість та імена яких одразу важко згадати. Кожному з них вихователі та працівники садочку намагалися посіяти добре і світле, і в кожному виховати маленьку самодостатню особистість, що цінувала б усе рідне українське і зростали б справжніми патріотами. Саме тому і слова вдячності на адресу колективу були теплими та щирими. Дитячий садок – це те, що починається доросле життя. Такого віку доросле життя. Діти навчаються першим своїм дорослим кроком приймати рішення, вчитись тому, що їм знадобиться вже далі в школі і в житті самостійно, але закладається все тут, в дитячих садках. І ця емоція, яку ви передаєте, вона найважливіша. Ви замінюєте батьків, це очевидно, це відверто і це право. Ви виховуєте наших дітей, ми вам за це безмежно дякуємо, що берете на себе наші зобов'язання. Здавалось би, батьки повинні, але ні, вихователі, нянечки, всі ті, хто їх оточують. От ці перші риси характеру, виховання складаються саме. Вас з днем народження, здоров'я вам всім, міцного імунітету від усіх негараздів і від тих батьків, які незадоволені, коли бувають вашу роботу, також міцного імунітету. Приємно, що серед колективу є, так би мовити, старожили. Ті, хто 30 і більше років самовіддано щоденно працює, створюючи атмосферу щасливого дитинства для славутицьких хлопчиків і дівчат. Ті, хто 30 років виховує покоління за поколінням і хто розділяє перші поразки і перемоги з кожним зі своїх вихованців. За їх відповідальність та сумлінну працю ветеранам садочку вручили грамоти від міського голови. У центрі Софії Русової поважають народну творчість, тому й намагаються передавати її від покоління до покоління. Тож українська пісня у виконанні бабусі, що є вихователькою садочку, та онуки, що є його вихованкою, звучала зворушливо, гармонійно та талановито. Оцінити роботу колективу Теремку свого часу змогла і виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Людмила Живець, яка довірила виховання власної дитини саме колективу Теремку. І досі вдячна вихователям за їх роботу. Грамотами від відділу освіти і науки Славутицької міської ради відзначили працівників, які понад 20 років трудилися у садочку, щоденно даруючи любов та турботу дітям. Гумористичний етюд у виконанні вихователів Теремку вкотре довів, що на всі буденні проблеми вони реагують із усмішкою і працюють попри складні обставини, непрості характери і темпераменти з любов'ю та самовіддачею, ставлячись до кожної маленької особистості як до рідної людини.
На свято завітав й голова профспілки працівників освіти і науки Анатолій Савенко, що також відзначив високопрофесійність колег, вручивши грамоти від Київської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Багато теплих слів пролунали в той день на адресу садочку, бо ж робота їх відповідальна та безцінна. Від кожного з них залежить майбутнє не лише міста, а й держави. Бо від того, що вони сьогодні сіятимуть у світлі голови своїх вихованців, залежатиме, яким буде наша громада за 10-20 років. А вони щоденно сіють найвищі цінності людських душ, безкорисно та з надією у світле майбутнє своїх вихованців. І нехай воно буде таким.